У Києві затримали учасників нарковечірок і їхніх організаторів. Влаштовував такі паті 26-річний киянин. Він створив групу в соцмережах, через які шукав охочих взяти участь в гулянках. Просив переказати гроші на банківський рахунок, а тоді винаймав елітне житло і влаштовував вечірки з наркотиками. Діалог мав кількох поплічників. Під час обшуку в них знайшли марихуану, амфетамін та екстазі. Тепер їм світить до 3 років за ґратами. Група формується в складі десь приблизно 70 осіб у місті Києві для подальшого виїзду до Житомирської області, де вже орендований будинок, запрошені діджеї та перетворено його вже на нічний клуб. Був затриманий безпосередній організатор даного заходу і безпосередній збувач наркотиків.